5 років кривавому розгону студентів. Вони стояли на Майдані за курс на європейську інтеграцію. Вийшли, щоб продемонструвати незгодність з рішенням тодішньої влади про призупинення підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Підписання мало відбутися на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Цього не сталося. Президент, а в майбутньому утікач Янукович відмовився від своїх обіцянок, які давав Євросоюзу. Це стало початком його кінця та початком нової України. Прагнули до Європи, тому з першого дня, 21 листопада, вийшли на Майдан. Ми вже тут, а ви? На Майдані Незалежності стояли тиждень і робочими, і вихідними. Сподівались до останнього, угода з Європою близько. Слава Україні! 29 листопада гірка новина і розчарування. Янукович не підписав угоду. Сцену розібрано, більшість люду вже по домівках. А студенти і далі на Майдані. О 4 ранку комунальники беруться зводити ялинку. Студенту не дають. Тоді налітають силовики. Правоохоронці себе не стримували. Щосили били кийками, кулаками, ногами. Силовики увійшли в раж. Не дивились, хлопець перед ними чи дівчина. Сорому не відчували. Люди в паніці кинулись в єдине місце, де могли знайти порятунок – Михайлівський Золотоверхий. В ту ніч вперше за багато століть над Києвом залунав тривожний набат михайлівських дзвонів. 30 листопада в середмісті вже масово збираються люди, а наступного дня там можна було нарахувати кілька сотень тисяч громадян. Того дня з'явилось чітке розуміння – жити з владою, що б'є народ, неможливо. Тоді ніхто не міг збагнути, що на нас чекає. Найжорсткіше протистояння із владою, сотні смертей в центрі Хрещатика, агресія Росії, втрата Криму і Донбасу і тисячі смертей. Вікторія Буйко, Заман, АТР.